Україна вироблятиме безпілотники. Перші три комплекси сьогодні передав Збройним силам Олександр Турчинов. За його словами, вітчизняні дрони втричі дешевші за імпортні і кращі. Більше розкаже Ксенія Середа. Менш ніж за рік перший український безпілотник «Спектатор» запустили в серійне виробництво. В «Укроборонпромі», який спільно з Київським політехом працював над його створенням, вважають такий результат хорошим. Февраль місяць діє. Сьогодні ще года нету. Сьогодні ми январь місяць, ми вже бачимо ті образці, які передаються в Міністерство оборони. Це слажена робота всієї країни, це слажена робота всіх тих людей, всіх тих підрозділень, які присутствують. Такі безпілотні комплекси, що складаються з дронів та системи управління і спостереження, за словами секретаря РНБО Олександра Турчинова, зможуть значно поліпшити обороноздатність України. Крім того, вони дешевші за імпортні аналоги втричі. Попит дуже серйозний. У нас в Збройних силах є саме небойові безпілотні літальні апарати. І я не відкрию таємницю, ми проводили з «Укроборонпромом» нараду і розпочинаємо таке виробництво на Антонова. Ви знаєте потенціал цього підприємства. Вітчизняні безпілотники малопомітні і мають низький рівень шуму. Вони можуть розвивати швидкість до 120 км за годину. Додатково апарат можна оснастити камерою денного і нічного бачення, датчиком радіаційного фону або іншим обладнанням. За словами керівника проєкту, знищити дрон важко та ще й економічно невигідно. Дуже складно поймати, оскільки він майже цілком состоїть із композитних матеріалів. В випадку, якщо поймати, його складно відслідити, ну а далі складно поразити просто тому, що технічно його малі розміри і достатньо висока скорість. Ну і плюс до цього, в принципі, створення, звісно, средств пораження вполне можливо, але тут стоїть питання чисто економіки. Якщо средство пораження стоїть в 5-7 разів дорожче, ніж БПЛА, то немає ли смислу його збивати. Запускається апарат з рук і здатен працювати в умовах технічної протидії, розповідають розробники. Після випробування вітчизняні безпілотники передадуть у користування Збройним силам. Куди саме – не розголошують. Ксенія Середа, Юрій Анісімов. Новини на Першому.